Доброго мирного дня вам. Ну що, стартуємо. Лихоманка вудок там нам анонсували. Лихоманка перлин. Малий акційний. Там десь великий акційний повинен бути. Так вони колись розвели нас. І мене в тому числі. Якийсь преміум квиток. Один пакетик мимо. Всього-навсього за одну легендарну 280 гривень. 700 гривень за одну легендарну. Що за преміум? В такому, за такий пакет мав на увазі, розвели колись. Гадали, там буде легендарна, а там власники гри сиділи в тому пакеті. Що за квиток? Що за чергове мракобісся? Куди вони вже той квиток? Рибний квиток? Щось не те. Де той рибний квиток? Це 6, не 6 година. Десь по ходу буде видно, що нам тут втрачати, не втрачати. Ось що вони, куди вони рибний квиток. 300 дають. Наскільки той квиток? 450, 150 перлин. Нагадаю, воно того вартує, якщо не змінили завдання. Дивимося завдання. Завдання не змінили, але не факт. Що нормально дадуть. Там вже хтось не тільки закрив, а вже й нагороду отримав, мабуть. Лохотронське колесо. Як завжди. Що тут? Спеціально. Кригоріс. Це вихідні дні пішли, то вони. Так, навіть вже колесо на вудки придумали. А це що тут таке? Знову кригоріс. А за що нам там давали ті приманки? Нам не за незвичайні давали, нам давали за щось інше. Це ті потрібно типи ловити. А це що таке? Нова подорож у нас пішла. 4500 приманок, непогано так насипають. Стара закінчилася, нова пішла. А ось вам. Ось вам білочка, а можливо кролик. Для мене відкриття було, що білочка це криса. Їжачок це також криса. Хто не знав. Так, кому скільки потрібно приманок, вказуйте. Якщо це не стандартна якась наша приманка. Ну що, там десь пакет є. Пакет лохотронський незвичайних приманок.
Здається, тут все по стандарту, як завжди. Така медалька якась. І типи. Свиня. У мене вже тут такі надрівні. Космічні надрівні з'явилися. Так, ліцензії нам добавили. Добавили ліцензії. Яка там сама стара. І випадає завжди рівно 3%. Плюс-мінус 3%. І ніяк не дотягну до того човника. Ну ніяк. Ніякої тут приблуди немає. Немає. Типи. В чемпіонаті є свиня? Є свиня в чемпіонаті. Навіть рекорд. Кумедний рекорд. Жетонів так багато впало. Вперше пакет відпрацював по-своєму. Навіть 12 зірок свиня. Ще один рекорд буде. Ще один рекорд є. Ну, от раніше, як було, ми заходили поскоріше о 2 годині дня, щоб поскоріше закрити поєдинки і отримати нагороди. Не нагороди, а легендарну. А зараз без різниці. Заходь, не заходь, а все одно легендарну не отримаєш. З події. Нову халепу якусь придумали. Цієї міфічної вже не повинно бути тут. Чергова свиня від гравців. Від власників, точніше. Приманки в чемпіонаті немає, а вони в події її вставляють. А що таке? Незвичайно не хочу йти. Сьогодні 11 КП, з якого ми, скоріше за все, тільки легендарною зможемо дістати більшість гравців. Це в тему гачків. Звертаю увагу в черговий раз гравців, в першу чергу гравців іноземних, які в нас знаходяться, які до нас хочуть потрапити в клан.
від вас головна вимога — це гачки. Хто не володіє ситуацією, у нас в Україні майже в більшості населення світло в день є всього 3-4 години на добу. І те світло, яке дають електропостачання, я не знаю, яка у вас напруга, а в мене напруга навіть не сягає 180 вольт. Тому до іноземців в першу чергу майте це на увазі. Чому до вас така вимога? У вас є більш-менш нормальні умови для того, щоб грати, набивати гачки. Ми взагалі на даний момент знаходимося в таких умовах, коли навіть хотів би набивати гачки, але в тебе немає можливості набивати ці гачки. Знову ж таки, вже звертаюся до всіх, в кого є можливість, набивайте ці гачки. Нам потрібно підтягувати клан під 11 КП. Щоб завжди 11 КП ми зайшли, ми швиденько його закрили. В інший час грайте, як вам заманеться. Всі, абсолютно. Але ж також є така закономірність. Гравець, він або грає в гру активно і може грати, або він не грає. Тому без різниці йому майже 11 КП, не 11 КП. Або звичайний ігровий день. Але все одно, в цілому. Вимога 11 КП, а увесь остальний час грайте, як вам хочеться. І як вам дозволяє ваш стан ігровий і життєвий. Але 11 КП давайте будемо. Тримати рівень і не збавляти оберти. Не зупинятися. Минулий раз дуже погано 11 КП відпрацювали. Нова локація була дуже погана. Ми його вже закривали в суботу під наступний ігровий день. Під 2 години. Це дуже погано. Це дуже погано. Можливо, у вас локація і не йшла. Можливо, ви не могли грати, не знаю. Так, це знову не та приманка. Забалакався. Можна було мені спробувати потягати колесо, пообертати. Але це ж знову ж таки перлини на вітер і вони не повернуться. І потрібно переходити вже на той режим, готуватися до легендарної тільки з кланового пакету. І то це буде недовго, впевнений. Нам якийсь час ще будуть давати цей клановий пакет, а потім щось вигадають, 100% щось вигадають, і ми вже з КП не будемо отримувати
навіть ту легендарну. Як вони вигадали легендарну, точніше 11 КП, коли нова локація, і вони вставляють в 11 КП всього одну міфічну, про що взагалі може бути мова? Як варіант, можливо, не закривати той 11 КП, коли нова локація. В 10 КП там дають 4 міфічної приманки хоча б. Хоча б так. Як взагалі так можна грати постійно і йти в мінус, щоб кожна подія в тебе відбирала тільки якісь накопичення, якесь добро, перлини? Як може бути так гра заточена? Моє вітання за перше місце. За колесо ми давно знаємо, що колесо то абсолютно тотальний лохотрон. Абсолютно. Раніше загадкова з того колеса більш-менш падала. Можна було накрутити загадкових і закрити подію. Зараз обертаєш те колесо, обертаєш і до одного місця. Як з цим пакетом зараз в мене, так і з колесом. Все, надії, як завжди, не виправдалися. Стандарт. Так, а що у нас там? Вафлі. Дивлюся, вафлі подобаються власникам гри. Переможіть. Акула Гоблін? Такого в нас ще не було. В нас гобліни тільки власники гри. Поєдинки героїв десь там маячать попереду. На, це отримайте, я так дивлюся, що таке. І сюди нам не дадуть пройти. А ні, дали пройти, а як це взагалі? Але тут 100% потрібно зловити легендарну і не дойдуть. Вправний машиніст якийсь. Завдання відкрив, а все одно не дадуть. Ні, я нічого не відчуваю, але знаю, власники гри гівно повне, а це я знаю. Що там, минулу подію є що показувати? Нема що показувати. Нам до сих пір дають забирати останню. Гадаю, всі забирають останню, тому нема про що казати. Не закрив поєдинок. Закрив, все одно б не втрапив би в рейтинг 1000, то різниці немає. Закриваєш, не закриваєш. Нічого собі.
2 джекпоти і 1 лега. Не по скільки ти там крутив? 110? 110 це по 125, чи що ти маєш на увазі 110? А, 110 прокрутів. В цілому ти маєш 110 прокрутів. Давайте зробимо, як нам рекомендують. А де в нас? Я ніколи на цій мові витратити. Але гадаю, це абсолютно рандомна справа, і те, що в когось працює, в когось спрацювало, це в іншого зовсім не спрацює. Але давайте перевіримо в цілому схему. Щось в мене вже немає відчуття, що там щось впаде. Навіть коли одна легендарна впадає, то це вже вудка джекпот. А в тебе який джок? Перлини ти там писав? Ну, вудка джекпот, я повинен сказати, це таке собі. Вудку можна й самому нарішати, а ось коли нема самої приманки, на її походу немає. Ну, як бачите. Як бачите. Так, а 14. Це в мене джекпот випав. А я його й не бачу. Я джекпот не бачу. Джекпот по перлинам випав. Цікаво. Дайте приманку мені. Як так можна обертати колесо, щоб приманка не впала? В колесі 3 приманки. І приманка не падає. Абсолютно в дужках рандомне колесо. Приманка одна є. Так, ну я більше не буду обертати. Ну, не знаю. Можливо, якось і працює ця схема. З мовою маю на увазі. Можливо, працює. Нічого не скажу. Можливо, потрібно нам далі частіше спілкуватися. Так, один одному казати інформацію. Знаєте, я не знаю, що вам писати. Я зараз напишу, що в мене так само сталося. А ви будете пробувати, і у вас це не вийде. Джексон. Як це Т9 задовбав? Де там дорівнює? Як почну щось вигадувати. Та що за
Не втрачаю ваш час ніколи, глядачі, але, мабуть, потрібно було написати. Все-таки нехай гравці знають. Можливо, ще хтось спробує, і, можливо, у гравців так само пощастить. Тому, гадаю, треба було мені написати. Можливо, тоді запишу 2 відео, як варіант. Так, вудка. А що таке везіння якесь дуже велике? Дуже велике везіння на вудках. Так, поки що прокачувати не буду. Хочу подивитися перки. 4-1, 3-1, 3-6. Можливо, на цій вудці будуть краще. За це маю на увазі. Не та, яка випала з колеса. Та, яка випадає з колеса, і та, яка має перки постійні 3,5, вона якось не дуже так качається, прокачується. Хоча буває по-різному. Буває так прокачується і швиденько. Не можна так сказати, але помітив, та вудка, там де 3,5 перк стандарт дається, вона так не дуже качається. Так, ну що робити? Яку все-таки качати? Цю качати? Мабуть, на цій залишуся. Вона вже, здається, так пішла непогано прокачуватися. Так, більш-менш якось так качається. Можна з нею щось видавити. За джекпот не знаю, що сказати. Можливо, дійсно мова на якийсь час дуже сильно у всіх одночасно діє. Можливо, є така ситуація. Такої паралелі в нас в грі ще не було, але можливо. Можливо. Так, ну що, прокачувати легендарно в дереві. Вона в мене ще тут не прокачана. На легендарну вистачить і більше ні на що не вистачить. Загадкова, міфічна на цю локацію впала. Можливо, сьогодні якийсь щасливий день. Ну, я також побачите, як я обертав. В перший оберт мені джекпот випав 1 раз. А другий раз так, а це вже закінчується. Я не встиг. От халепа. Халепа так халепа. Зроблю перерву, а тут нам легендарна потрібна незвичайна.